Дві години президент Петро Порошенко сьогодні спілкувався з журналістами, відповів на 25 запитань. Зокрема, розповів, що вніс у Верховну Раду кандидатури нового складу ЦВК, що безвізовий режим з Євросоюзом може бути у вересні. Запевнив, що у випадку продажу компанії «Рошен» сплатить усі податки в Україні, що черговий транш від МВФ Україна отримає восени. Президент також заявляє, має бути розслідування того, чому документи про чорну бухгалтерію партії регіонів лежали протягом двох років, і він цих документів не бачив. Мені вже зараз відомо, що такі документи існують не тільки в НАБУ. Джерело походження цих документів – правоохоронні органи. Я розчарований тим, що замість того, щоб розслідувати ці документи два роки, ми використовуємо якісь чемодани з компроматом. Я впевнений, що оприлюднення не полегшить розслідування. У нас же мета стоїть, як дехто вважає, не те, щоб дискредитувати когось, а притягнути до відповідальності, яка має закінчитися вироком. Також президент заперечив, що існують таємні інструкції, які забороняють українським солдатам стріляти у відповідь. Якщо є загроза життю, вони зобов'язані відкрити вогонь, сказав Петро Порошенко. Разом з тим, йому заборонено вогонь відкривати першим, якщо він не бачить безпосередньо цілі диверсійно-розвідувальної групи, яке створює йому загрозу. Ніякої складної процедури узгодження фізично не існує. Якщо він відкрив вогонь перший, буде розслідування, буде відповідати. Якщо відкрив вогонь у відповідь, захистив, буде нагороджений. Все дуже просто. Так і є. Ніяких таємних інструкцій не існує.